Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 листопада, друзі, і я буду обрізати свої кущики троянд. Існує, друзі, дуже багато думок, коли правильніше обрізати троянди, але я вважаю, як і багато інших людей, що це можна робити в будь-який час. Хоч навесні, хоч не взимку, а восени. Тому хто як вважає правильніше, той так і робить. В основному я обрізаю свої кущі троянд, тому що мені не подобається вигляд взимку. Коли ось так вони стирчать серед саду, вже нічого немає, деякий листочок тримається, деякий ні, тому що у нас зараз досить такі, знаєте, теплі зими і листки не дуже опадають. А ще вони можуть, коли тривають такі досить теплі температури, от бачите, навіть взимку, вони можуть пускати прирости. Тому я вважаю, що це неправильно, вони повинні спати, хоча троянда може випустити приріст і в обрізаному вигляді, але ж все одно вона уже, знаєте, як обрізав, значить вона отримала команду спати. Ну, звісно, шутка. Тому сьогодні буду займатися ось такими справами. Погода поки дозволяє у нас. Ще хочу, випросила вже в чоловіка цього року спиляти ось цю стару яблуню, тому що вона заважає росту 4 моїм кущам, які вже повинні бути такі, як і інші, бо садилися в один той самий час, їм уже по 3 роки, а вони ось такі нещасні, тому що їм заважає тінь, мало попадає сонечка їм, і вони хворіють досить часто. Для своїх кущиків, друзі, я роблю завжди колінну обрізку. Якось раніше обрала її і користуюся цим способом досить давно, в принципі. Мені він найбільше подобається, виглядає акуратно, дивіться як, нічого не стирчить, все досить гарно. І на слідуючий рік, як бачите, знову виростає гарний, красивий, пишний кущ. Так, всі процедури вже зробила, рози обрізала, листячко обібрала, все загребла, лишнє прибрала. І тепер обрізкую мої хрущеном залізного купоросу 3%. 300 грамів залізного купоросу на 10 літрів води. Якраз сьогодні тихенька така погода, можна бризкати на дворі. Температура якраз така, яка й треба для обрискування, 10 градусів. Тому майже все завершила. Тепер, як просохне земля, наберу на городі землі, обсиплю, утеплю. Ну, поки що немає морозів, то не страшно. А ще перед дощем постараюся посипати аміачною селітрою перед зимою. І все, всі справи з кущиками троянд завершені. Далі ще Вова обробить сад, зараз обрискає. І все.